українським водіям планують повернути так звані листи щастя. Після фотофіксації порушення правил дорожнього руху власникові автомобіля висилають постанову про накладення штрафу. Серед інших нововведень – підвищення в 1,5 рази штрафів за деякі порушення та покарання водіїв за перевищення швидкості більш ніж на 10 км за годину. На стаціонарних пунктах ДАІ може додатися роботи. Карати порушників планують, не зупиняючи водіїв. Достатньо фото або відеопідтвердження. Кілька років тому практика листів щастя не витримала численних судових оскаржень. Законодавці зайшли з іншого боку. Якщо фіксація відбулася правопорушення, на підставі цих документів викликається правопорушник або власник транспортного засобу, бо це не завжди одне і те ж, складається відповідна постанова. І якщо ця постанова не оскаржена, тоді притягується до відповідальності. Якщо ваш автомобіль потрапив в об'єктив міліцейської камери, вам дається місяць на виправдання. Автовласник має з'явитися в ДАІ і повідомити про водія-порушника. Проігноруєте – гроші здеруть з господаря автівки. Юристи потирають руки, роботи додається. Особа, яка не має відношення до правопорушення, але є власником транспортного засобу, не повинна нести відповідальність. Адже це випливає не тільки з засад справедливості, але й з засад Конституції. Письма щастя – це взагалі не для нашої країни, я вважаю. Ви розумієте? Тобто, якби, ну як це? У нас треба починати з того, щоб хоча б ГАІ було добросовісними співробітниками спочатку. Парламентарі не втомлюються тішити водіїв і збираються обмежити швидкість. Зараз за перевищення до 20 км на годину не штрафують, планують карати в середньому на 300 гривень. До 30 км на 500, більше 30 – на 600 гривень. Машини скоростні. Тут, або, виходить, не Запорожця треба їздити. Ілі велосипедами. Зачеплять новації і водіїв маршруток. За збирання грошей під час руху можна не дорахуватися 300 гривень. Вони підуть на штраф. Якщо, допустимо, стояти, будемо обілечувати на остановці, то буде пробка створюватися. Решті водіїв теж треба бути уважнішими. Дитина в машині має сидіти у спеціальному кріслі, інакше штраф 400 гривень. За проїзд на червоне світло, порушення правил обгону, зупинки, мобілка в руках водія, за ці та низку інших порушень штрафи зростуть удвічі. Якщо вдруге спіймають за кермом на підпитку, водійські посвідчення заберуть не на 3, а на 5 років. Якщо постраждалий у ДТП отримає легкий забій, безжально штрафуватимуть, забиратимуть права і навіть кидатимуть за грати на 10 діб. Автори законопроекту наводять статистику, що доби у ДТП гинуть 12 людей, більше 100 отримують травми. Натомість водії зазирають у власні гаманці. Чи вистачить грошей на нові дорожні побори? Ігор Бондаренко, Вадим Верба, ТСН 1+1.